Всім привіт! Вас вітає магазин Патріот. Пропонуємо вашій увазі сокиру для кемпінгу Fiskars X7. Чохол сокири використовується для перенесення або підвищення сокири. Лезо особливої форми, подвійної закалки, з антифрикційним покриттям. Завдяки своїй формі сокира не займає багато місця, яке будь-де можна для неї знайти. Ручка енергомічна, пустотіла, виготовлена з міцного пластику. Рукоятка прорезинена, що забезпечить чітку фіксацію у руці під час роботи сокирою. У продаж сокира надходить з хорошою заводською заточкою, яка чудово себе проявляє під час роботи. Сокира підійде для туризму, походів у гори, рибалки, полювання. Одним словом, для людей, які люблять активний вид відпочинку. Всім дякуємо за увагу. З вами був магазин Патріот. Всього найкращого.